природі вже пахне весною, аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить же горою, а джерельцем співочим побіг, щоб очистити землю й омити та прокласти шляхи для весни. Хоч зима завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Йде весна, королева по світу, та співає на всі голоси, та заквічує землю прогріту, творить дивні картини краси.